Мої вітання, друзі. Дивіться, знайшов таке цікаве відео. Людина зробила експеримент, взяла дею, таку як у мене, 6К, зарядила комчик до 100%, відключила сонечко, відключила мережу і подивилася, скільки ж він там сам по собі з'їсть того акумулятора, як то кажуть, подивитися його лосис. І в нього вийшло приблизно так: за 12 годин батарея просіла десь там на 10%. Якщо акумулятор 5 кВт, то він каже, що це приблизно 500 Вт за 12 годин. Відповідно, за добу може бути приблизно там 1 кВт. Просто на те, що інвертор сам собі живе. Так? І тут я хочу показати вам свій приклад. У мене така ж сама дея шестерочка, тобто дея на 6 кВт. Сонце в мене приблизно 8 кВт, акумуляторів у мене 3 штуки по 6 кВт кожен, тобто загалом десь 18 кВт у мене по батареях. І дивіться, у Home Assistant це все можна побачити набагато цікавіше. Не просто просіла батарея на 10%, а саме по цифрах, по графіках, по сенсорах. Ось у мене є сенсор DIA Power Losses, і він показує today, тобто сьогодні, втрати системи на даний момент у мене вже за добу 2,5 кВт втрат за день. А тепер важливий момент. Це не означає, що десь там всередині інвертора стоїть якась там лампочка на 2,5 кВт і просто гріє повітря. Ні, лоси це якраз загальні втрати системи. Туди входить власне споживання самого інвертора, втрати на перетворення з постійного струму в змінний, втрати при заряді батареї, при розряді батареї, робота самої БМС в акумуляторах, балансування, електроніка, реле, також цей манюнький вентилятор. Вся ця історія. Тобто інвертор це не просто коробка, яка нічого не бере, він постійно жире, навіть коли у вас немає великого навантаження. Він все одно тримає логіку, контролює батарею, міряє мережу, тримає напругу, працюють його БМС, скан або з Modbus і з усіма цими штуками. І ось. Кіловатного акумулятора це 500 Вт. За добу це буде 1 кВт, тобто 20% від ємності самого акумулятора. Я думаю, це дуже важливий факт при виборі самого акумулятора. І чим більше система, тим більше картинка у людини. Один акумулятор на 5 кВт, і він бачить умовно 1 кВт на добу. У мене 3 акумулятора. Більше сонця, більше потоків енергії, більше перетворень. І я сьогодні бачу 2,5 кВт. І от саме тому я завжди кажу, коли ви підбираєте батарею, не думайте тільки так: мені треба 5 кВт годин, бо в мене холодильник і світло. Ні. Треба врахувати, що частину цієї батареї з'їсть сама система. Інвертор, батарея, БМС, перетворювання. Усе це має свої втрати. Особливо, якщо ви хочете, щоб система працювала цілодобово, наприклад, як от він розказує, що у нього там 5 кВт акумулятор годин, ви думаєте, о, клас, мені його вистачить по типу на ніч. А по факту частину цієї ємкості забере сам інвертор. І якщо він за добу їсть близько 1 кВт, то це вже 20% від батареї. На 5 кВт це немало. І ви ж знаєте ще такий прикол, що інвертор, наприклад, дея, вона резервує там 20% під себе, тобто ви не користуєтеся цим акумулятором. Ми зменшуємо, монтажники зменшують там на 10%, але вже не радять зменшувати більше, ніж на 10%. І дивіться, тут є ще такий нюанс. Рахувати тільки по відсотках батареї, це не дуже точно, бо сок батареї – це не завжди ідеальна математика. 10% на екрані – це не завжди рівно 500 Вт. БМС може рахувати приблизно, особливо на малих струмах, особливо якщо батарея давно не калібрувалася, не доходила до 100%, не розряджалася
ну, по типу там нормальна. Тому Home Assistant у цьому плані дає набагато більше. Я можу дивитися не тільки сок, а я потужність по типу батарея, потужність навантаження, генерація сонця, імпорт, експорт і окремо ось ці втрати у ДЕІ. І це дуже наглядно показує, що енергосистема це не просто сонце зарядило батарею, а батарея віддала в будинок між ними, між цими процесами і втратами, вони можуть бути відчутні. Тому експеримент у людини, він з якоїсь сторони правильний, такий корисний. Але якщо у вас вже є Home Assistant, де заведена в систему, сенсори працюють, це можна побачити набагато детальніше, не на око, не на відсотках, а прямо по кіловат-годинах. Мій приклад. Де 6К, 3 акумулятора по 6 кВт, сонце 8. І сьогодні, бачите, 25 кВт. І подивіться, у мене виходить, що в день, коли був пік, і я користувався сонечком, тобто, бачите, втрати навіть по 300-400 Вт були. Бо батарея на 5 кВт, це не означає, що всі 5 кВт підуть вам у розетку. Частину забере сама система, і це нормально. Просто про це треба знати заздалегідь. І я от саме цим з вами вирішив сьогодні і поділитися. Не забувайте, що 10% залишається завжди в резерві у ДЕІ. Тому, кому це діло було дійсно сподобалось, це відео, на все добре. Лайк, підписка, па-па.